баранчик Яша. Привіт, Пась Річі. А я от думаю, з ким би мені пограти? Пропоную цікаву гру. Ні, Яша, давай іншим разом. Я зараз дуже зайнятий. Я ж двір охороняю, і зараз у мене обхід території. Ну, добре. Мур-мур-мур-мур. Привіт, Мурчик. Привіт, баранчик Яша. Я сподіваюся, ти нікуди не поспішаєш, і ми зможемо з тобою погуляти. Мур, я б з радістю, але зараз не можу, баранчик Яша. Я йду до бабусі. Я йду її лікувати. Невже вона захворіла? В неї тиск підвищився, а я її лікую. Лягаю поруч, мурчу, а бабуся мене гладить, і тиск в неї знижується. Невже? Так, якщо не віриш, запитай у бабусі. Вона мені не раз казала, що ми коти дуже корисні тварини. Я пішов, ніколи мені з тобою розмовляти. О, привіт, баранчик Яша. Привіт, корівка Олівка. Чому такий задумливий? Тому що в мене є одне питання. Яке? Ой, я хочу знати, яка від мене, від баранчика, користь? Може, ти мені підкажеш? О, я думаю, ти про себе знаєш краще, ніж я. От я корисна тим, що даю парне молоко. А тобі раджу краще подумати, тому що некорисних тварин не буває. А зараз бувай. Бувай, корівка. Дуже цікаво, а хто ж це стукає? Привіт, баранчик Яша. Це я, дятел, стукаю по деревах. А навіщо ти це робиш? Це я так працюю. Я поїдаю маленьких комах, шкідників, які живляться деревиною. Тим самим рятую дерева від загибелі. Мене ще називають санітаром лісу. Оце так, а я й не знав. Ти, мабуть, собою дуже пишаєшся. А вже ж, ти навіть не уявляєш, який в мене міцний дзьоб. А ви, дятли, улітаєте в теплі краї? Ні, ми не перелітні птахи. Ну, добре, бувай, мені час працювати. Бувай. Бабуся, як почуваєшся? Вже краще, баранчик Яша. Мурчик завжди мене заспокоює, коли тиск підіймається. От і на цей раз допоміг. А я вже до зими готуюся. Та тобі сіно запасаю. І для чого ти, бабуся, так турбуєшся про мене, коли я зовсім не корисна тварина? Яша, що за дурниці ти такі кажеш? Ти мій любий баранчик. Я завжди буду про тебе турбуватися. Ти краще подивися, яка в мене тепла жилетка. А ти знаєш, що вона з овечої вовни. І коли твоя вовна підросте, я теж буду тебе стригти, щоб влітку тобі було не дуже спекотно. А потім з твоєї вовни буду в'язати теплі речі. Зрозумів? А зараз я піду далі поратися. Оце так. Отже, я теж корисна тварина. І тепер я знаю, що корисний своєю вовною. Баранчик Яша, я обійшов всю територію. Все у повному порядку. Тому я можу з тобою пограти. З великим задоволенням, Пес Річі. А знаєш, чому я зараз такий щасливий? Чому, кажи? Тому що я теж приношу користь. Що ти маєш на увазі? От ти охороняєш двір. Мурчик лікує бабусю від високого тиску. Корівка дає молоко. Дятел – санітар лісу. А я маю ці нововну. Отже, я теж корисна тварина. Так, але це в тобі не головне, баранчик Яша. А що? Що в мене головне?
ти чуйний, відкритий, ти вмієш дружити і завжди прийдеш на допомогу. В тебе є добре серце, і це набагато цінніше за твою вовну. Дякую тобі, пес Річі, за такі добрі слова. А зараз побігли грати. Побігли.